168 років від дня народження Ісмаїла Гаспринського, кримсько-татарського просвітника, письменника, педагога та громадського діяча. Його творчі доробки залишили слід в літературі, його газета кримсько-татарською мовою «Терджиман», «Перекладач» розповсюджували в багатьох країнах тюркського світу. Ісмаїла Гаспринського вважають ініціатором реформи системи освіти в мусульманських школах. Про життя заради людей дивіться далі. Освіта та просвітництво серед кримсько-татарського народу для Ісмаїла Гаспринського стає сенсом всього життя. Про важливість освіти він постійно пише у своїх творах і статтях. До якої ж пори ми будемо погружені в мрак невежества? Учитель і майстер всього – це знання. Гаспринський – приверженець мусульманських цінностей, але він за реформування умми, за просвіщення. Гаспринський виступав за освіту для всіх без винятку. І особливо для жінок, яким належить головна роль у вихованні дитини, а значить майбутнього нації, вважав Гаспринський. Он уделял большое внимание именно женскому образованию, и он также был еще, в принципе, куратором многих женских гимназий на тот момент. И более того, именно при Исмаиле Гаспринском впервые в театре стали в его пьесах, которые он сам ставил, играли именно молодые девушки, то есть женщины. Майданчиком для просування просвітницьких ідей Гаспринського стає газета. Він завжди мріяв про друк власного видання. І в квітні 1883 року вийшов перший номер газети «Терджиман», перекладач, яка згодом розійдеться не однією мусульманською країною. В газеті друкують твори молодих кримсько-татарських письменників, центрів видання «Освіта», «Стан шкіл», «Вчителі» – всі нагайні проблеми кримсько-татарського народу. Тема Крима. Безземелье кримських татар в 19 веке, а отсюда їх обнищання. Проблема эта была в центре внимания Терджимана с самого начала его существования. Издание предлагало решить проблему с помощью вакуфных земель за счет поселения на них безземельных крымских татар. Власти частенько очень косо смотрели на Терджиман, но только вот влияние. А потому что в Терджимане иногда проходили достаточно такие критикующие статьи, критикующие дворянство, в том числе и российское дворянство, которое переходило грани, которое обезземеливало жителей Крыма. Терджиман владі не подобався, та закрити його не могли. Надто відомим світові став Гаспринський. Він запускає ще кілька видань, серед яких розважальні та жіночі журнали, підтримує школи, будує новий корпус з інженерним медресе, розробляє навчальні програми та випускає підручник для шкіл. Робить все для просвітництва, задля майбутнього свого народу. Он прекрасно знал свою историю, естественно, в душе он хотел от этого царского гнета освободиться. И он дал все основания своим ученикам, в частности, Асану Сабриайвазову, тому же самому Нуману Челебиджихану и Джаферу Сейдамету и тому подобного. То есть все эти люди его уважали. Эти люди, которые прошли революцию, которые пытались изменить, которые хотели построить крымско-татарское государство. Новітні методи навчання Гаспринського успішно застосовувались не лише в Криму, а й у десятках країн мусульманського світу. Вікторія Бойко, Заман, АТР.